Незаконне будівництво в обласному центрі у мікрорайоні Шкільний місцеві підприємці взялися облаштовувати на тротуарі парковку. На вулиці Верхня Перемська, не маючи на це жодних дозволів, самовільно зняли газон та плитку з частини тротуару. Сам майбутній паркінг розмістили впритул між зупинкою громадського транспорту та пішохідним переходом. На ньому склали бруківку, перешкоджаючи проходу містян. Зібралися з протизаконним. Розібратися з протизаконними діями прибули міські чиновники. Начальник управління торгівлі Сергій Горбовський повідомив, будівля, біля якої ведуться роботи, належить товариству «Надія Сервіс». Корпоративні права В'ячеславу Волошаненку. Поліція, яку викликали, прийняла заяву щодо незаконного будівництва. Слідчо-оперативна група склала протокол. Дізналися від будівельників, що замовляла їх громадянка Волошаненка Алла Леонідівна. Вона ж їм показала фронт робіт, що вони мають зробити, і забезпечила їх будівельним інвентарем. Їхні дії є незаконними, тому що дозволів на облаштування паркінгу по вулиці Верхньоперемській 11/2 міська рада не видавала.